Добрий день, друзі. Мене звати Василь Пихнєв на Фабриці новин. Запрошую вас до перегляду, прослуховування, коментування цього подальшого інтерв'ю з Юрієм Касьяновим, військовослужбовцем Збройних сил України. Насамперед, як і з виробником дронів, будемо з паном Юрієм спілкуватися. Добрий день вам. Добрий день. Я попрошу усіх, хто не те, що отримує насолоду, або дізнається щось скоріше цікаве для себе або важливе, або те, що заслуговує підтримки внаслідок перегляду цього і прослуховування цього інтерв'ю, то підтримуйте його вподобайками, пишіть також свої коментарі, підписуйтеся на нас. Отже, пане Юрію, ми сьогодні будемо говорити в основному про оборонно-промислове виробництво, тому що ви як частина, ви як одна із людей, один із людей, хто дотичний до цього безпосередньо, важливо, я вважаю, ставити акцент, що от ми багато проговорюємо в ефірах, в житті. Ви дали допомогу нам таку-то, недостатньо ви дали допомогу, довго ви давали допомогу. Для того, щоб ось ці всі питання не обговорювати, звісно, вони будуть, ми не зможемо справитися ніколи без американської допомоги, але для того, щоб нам відчувати себе якось спокійніше, вільніше і більш впевнено, треба покладатися на свій власний оборонно-промисловий комплекс. В ньому є зрушення, в ньому є хороші речі. Зокрема, нещодавно от Міністерство оборони повідомило, що від початку цього року більше 40 літальних безпілотників було прийнято на озброєння, і більше 20 наземних комплексів так само були допущені до експлуатації. Це є позитивні процеси. Ви пишете багато про негативні процеси, не стільки просто описуючи ці негативні процеси, а спробую подивитися, а як же їх вирішити, будемо сьогодні говорити. Давайте от з цієї інформації, яку я озвучив, і стартуємо. От Міноборони каже, 40 безпілотників літального типу, 20 безпілотників наземного типу прийняли на озброєння. Цифра така, виглядає начебто чи маленька. Чи можна говорити, що є в нас позитивні зрушення, що там бюрократію подолано, наскільки це все подолано, наскільки відбувається легше вже зараз допуск, наскільки наші виробники українські отримують можливості, конкретно давайте в паперовій роботі, дістатися до поля бою швидше, краще, ефективніше? Дивіться, по-перше, не прийнято на озброєння, а допущено до експлуатації. Це різні речі, тому що поставити на озброєння будь-що – це дуже важкий процес, і дуже мало безпілотників, які пройшли весь цей шлях. І це інше ставлення держави, Міністерства оборони до виробника, це і сервісна підтримка, і багато грошей вкладується в ті види озброєння, які поставлені на озброєння. А ті, що допущені до експлуатації, це таким чином, умовно сказати, пробний шар. Розумієте, можна купити, попробувати, можна не купувати цей зразок. І це те, що звітувало Міністерство оборони, що там чи 40, чи 50 зразків допущено до експлуатації. Це означає, що так, їх розглянули і сказали, так, добре, можливо, нам це підходить для нашого війська. А можливо, ні, але це ніяким чином не означає, що це буде, держава завтра буде закуповувати ці зразки. Тому це більше, знаєте, такий піар. Не про що, тому що на самом деле нам надо говорить не о том, сколько новых образцов допущено до эксплуатации, а надо говорить о том, сколько образцов каких видов вооружения было закуплено с начала года. Было же анонсовано в прошлом году, что будет закуплен 1 000 000 дронов. Уже полгода прошло, почти, и поэтому мы должны понимать, что 500 тысяч FPV-дронов поступило в войска, или не поступило в войска. Кто виноват, и что в этой ситуации делать? Вот это уже конкретный разговор про военно-промышленный... Это питание того, про 1 000 000 дронов, чьи они у нас, чьи являются, чьи не являются, да? Вот, я говорю, что военно-промышленный комплекс – это не заявление Министерства обороны о том, что они там что-то разглянули, не разглянули и дали сгоду, не дали сгоду на допущение до эксплуатации. Это конкретное количество дронов, которые поступают в войска. Потом второй момент – это качество этих дронов. Соответствуют ли они своим заявленным характеристикам, реально ли они помогают нашим войскам воевать, выполняют ли они боевые задачи, потому что частенько так бывает, к сожалению, что поступают в войска дроны, причем в большом количестве, и они
или вообще не могут использоваться, или они требуют модернизации тут же, дорабатывания напильником, там, скотчем, перепрошивки и прочего-прочего, и за это тоже почему-то никто не несет. Я тут уточню, пане Юрію, це йдеться, це ви зараз говорите, що такі от дрони якби не недопилені потрапляють в виробництво державного чи державного замовлення, чи це приватні виробники так само? Так, так. І державне замовлення, я про це саме і кажу. Розумієте, у нас з одного боку, у нас населення дуже любить так, і журналісти теж от говорити про ці речі, що у нас там нові дрони допущені до експлуатації, ще 40 зразків і так далі, і таке інше. А на самом деле це зоопарк всевозможных дронов, которым не могут уже разобраться ни сами войска, которые получают сегодня одни дроны, завтра другие дроны, и они немножко по-разному летают, немного другую боевую нагрузку несут, или у них другие камеры, или другие частоты, подходящие и неподходящие. То есть у нас в этой области, на жаль, полный бардак. Если сюда еще добавить то, что закупщиками дронов выступают от имени государства, либо агенция по оборонным закупкам, Министерство обороны, або Держспецзв'язку, там різні структури, які теж там якось ділять гроші, і в них є свої якісь там закупівельники, які розбираються або не розбираються в дронах, це вже інше питання. І крім того, у нас ще напрямую можуть закупати собі там ГУР, СБУ, Нацгвардія і так далі. То есть у нас очень много, и даже служба внешней разведки, разных структур, которым стучатся разные производители, нету никаких унифицированных образцов, нет никаких унифицированных требований от государства, не объявляются конкурсы, а фактически все вот эти закупки происходят по субъективным каким-то параметрам, в том числе по коррупционным. То есть кто-то, кто имеет возможности, пробивает себе заказ и может продавать, условно, там, шахет за 200 тысяч долларов, ну, наш шахет, да, кто-то, имея аналог такого же шахета за 10 тысяч долларов, не может пробиться на этот рынок, потому что, собственно говоря, с этих денег нечего отстегнуть. И вот это очень мутная вода, и вся беда в том заключается, что нету, как не было, так и нет, у нас нет главного военно-промышленного комплекса. У нас нет Министерства вооружений. Это нонсенс. Страна воюет 10 лет и не имеет Министерства вооружений, которое бы определяло государственную политику, определяло бы, проводило бы конкурсы, раздавало бы деньги на конкретные проекты, в котором бы были реально специалисты, которые бы занимались в том числе дронами и в этом бы разбирались. Ну, я недавно разговаривал с Марией Берлинской, давно ее знаю, давал ей интервью. Ну вот человек занимается дронами, почему ее не поставить во главе комитета по дронам в Министерстве вооружений, которое занимается в том числе... У нас же есть Минстратехпром. У нас є Мінстратегпром, у нас є Міноборони, у нас є Держспецзв'язок, у нас є Генеральний штаб, у нас є другі там силові структури, які самі підтримують політику. Вони всі займаються закупками, а навіть Мінцифри. І от всі вони, це Мінстратегпром, це не Міністерство вооружений, тому що Мінстратегпром не знає навіть, даже количество производителей дронов, типы дронов и так далее, он занимается какими-то конкретными, насколько мне известно, проектами, вот там, где какие-то интересные есть пиар-плюшки, там какой-то большой дрон, который долетел до Татарстана, вот они могут его курировать. А все остальные частные производители, те, которые не имеют крыши над головой в парламенте, обмене в Генеральном штабе, они предоставлены сами себе, они сами себе бегают. Это называется, у нас это называется рынком, свободным рынком. Но это не свободный рынок, это полный бардак, это мутная вода. И во время войны нам нужен не свободный рынок, а нужно государственное управление всеми этими процессами. Посмотрите на нашего противника. Наш противник поставил себе задачу производить шахеды в стране, построил огромный завод. Он поставил задачу производить минимум там 100 ланцетов в месяц и забрал в собственность государства, передал частной компании два торговых центра в Ижевске, которые перепрофилировали под производство ланцетов.
У них нету такой чехарды с беспилотниками, как у нас. Вот у них есть там Орлан, там Ланцет, ну, с Орланом там есть и другие беспилотники среднего радиуса действия, которые дополняют его. Но у них нету такого зоопарка дронов. У них, ну, понимаете, есть некая унификация, есть понимание, как их применять, есть тактические приемы для применения этих дронов, есть обучение. На Ланцет они обучают специалистов, пилотов, 400 часов. А у нас 5 часов – это максимальный срок обучения на FPV-дроны, после этого давай летай. И поэтому половина дронов теряется, потому что неопытные пилоты, потому что дроны разные, потому что по-разному управляются. То есть из этого миллиона дронов мы потеряли или потеряем, если мы сделаем этот миллион дронов до конца года, мы потеряем половину просто так.